Десятку найяскравіших миттєвостей Суперліги 17 квітня започатковує центровий феру ЗНТУ Камерон Мур, котрий виправляє помилку партнера молотобійним додаванням однією рукою. Дев'яту позицію привласнили донецькі велетні. Кирило Фесенко стягує увагу захисників на себе і віддає результативний пас Діору Фішеру, який закидає згори, перебуваючи спиною до кільця. На восьмому місці капітан запоріжан Олександр Рибалко скористався секундною втратою пильності черкащан, виконав кидання з ауту на Камерона Мура, який забив силовий данк через Дениса Яковлева. Хитрий івано-франківський лис Кевін Тікс зіграв у сквош зі спиною суперника, заробив два з фолом і від душі посміявся над власним вчинком. За гарний настрій від нас сьома сходинка. Вихід у півфінал плей-офф розплавники обрамили ось цим алеюпом від Артема Буцького і Камерона Мура. Походівка варта шостого місця. Райан Пірсон демонструє подвійну ефективність. Спершу ставить замок на власному кошику, а потім у відриві довершує передачу Кевіна Тікса яскравим слем-данком. Це п'ята позиція. Четверта сходинка підкорилась захисникові черкаських мавп Андрію Корочкіну, котрий позичив у Ренді Калпепера силу для височенного стрибка і до подиву свого опікуна виконав видовищний слем-данк. Кращим за блокшот однією рукою може бути лише блокшот обома руками, яким захисник Говерли Кіндел Дайкс накрив центрового киян і потрапив на третій щабель. Другу позицію з акробатичним слемданком і вирішальним підбиранням відвойовує у конкурентів Дайніус Шаленга. Таким чином литовський форвард будівельника вносить вирішальну лепту у тріумф своєї команди. Донецьк поступився, але героїчний вчинок Куртіса Міладжа, котрий фантастичним китком із центру майданчика перевів гру до овертайму, заслуговує на перше місце десятки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 17 квітня.